все равно ви плануєте ж виділити 12 мільйонів. Я поняв, до голови. Зараз ми знаходимося на території майбутнього дитячого садочку «Ромашка». На попередній сесії, це в січні, Катеровська селищна рада вже виділила 2 мільйона гривень. Планується по кошторису 12 мільйонів гривень. На даний момент ви можете побачити, яке становище. Його здавали в експлуатацію при Корост Тетяні Михайловні. І до чого за ці роки дійшло воно. Всередині цього приміщення лежить гілля і безпосередньо там пустота. Що буде за 12 мільйонів, тут непонятно, але факт у тому, що коаліція негідників буде нагрібати собі побільше коштів у кармани безпосередньо. Чи будуть тут працювати 20 працівників, зі слів Назарко, начальника відділу освіти, теж невідомо. Але я, як депутат Катеровської селищної ради, хочу ось привернути увагу громади до того, як керує герой України і до чого призводить її розкраданням держмайна, комунального майна.